Червень місяць для спортивної України став тріумфальним. Наша збірна з футболу U20 вперше у своїй історії стала чемпіоном світу. Дуже багато спортивних експертів відразу заявили, ця перемога може стати знаковою і дати поштовх для нового етапу розвитку вітчизняного спорту. Та чи зможе Біла Церква зайняти гідне місце у новітній спортивній історії країни? В ефірі «Тиждень». З вами Володимир Пастушенко. Вітаю вас! Білоцерківські спортсмени завжди були гордістю та окрасою нашого міста. Робота багатьох спортивних шкіл Білої Церкви вважалася зразковою в Україні, а їх випускники неодноразово тріумфували на багатьох європейських та світових чемпіонатах. Білоцерківці мали змогу стати свідками матчів не тільки чемпіонатів України з різних ігрових видів спорту. Були часи, коли наше місто приймало матчі європейських кубків. Та останні роки, на жаль, негативно позначилися на розвитку білоцерківського спорту. Спеціалісти однозначно стверджують, сьогодні в Білій Церкві практично відсутні спортивні бази для підготовки як юних, так і професійних спортсменів. Про це важко говорити, але наразі у Білій Церкві не існує жодного професійного спортивного клубу. Уявіть собі, 200-тисячне місто не має жодного професійного клубу. Для прикладу, цього року у прем'єр-лізі України з футболу буде виступати команда «Колос» із села Ковалівка, населення якої складає близько 3 тисяч чоловік. Та є у нас і привід для гордості. Це, незважаючи на сьогоднішній стан справ, наші спортсмени та їх тренери. Так, саме вони часто на голому ентузіазмі заставляють весь світ згадати, що є у Європі таке місто Біла Церква. І гість нашої сьогоднішньої передачі – людина, яка нині усіма силами старається повернути нашому місту колишню футбольну славу. Директор та головний тренер футбольного клубу «Біла Церква» Вадим Мандрієвський. Вадим Мандрієвський – директор та головний тренер футбольного клубу «Біла Церква». Уродженець Білої Церкви, закінчив Переяслав-Хмельницький педагогічний університет. Працював тренером в командах другої футбольної ліги «Рось», «Арсенал Київщина», «Єдність» та першої ліги «Сталь». Останні 4 роки працював тренером у команді прем'єр-ліги «Ворскла», «Полтава». У 2018 році отримав найвищу ліцензію УЄФА про диплом. У 2019 році – куратор Центру ліцензування Федерації футболу України. Цього ж року став директором та головним тренером футбольного клубу «Біла Церква». Вадиме, вітаю вас. Доброго дня. Практично все ваше життя пов'язане із Білою Церквою футбольною. Не образливо, що сьогодні таке велике місто не представлено на професійній карті спортивної України? Ну, дійсно, мотивація моя особиста така, що розумію, що в місті існує запит на футбольний клуб, взагалі на спортивні видовища. І ми з моїми колегами, з друзями, які зараз мене підтримують і починають будувати футбольний клуб «Біла Церква», розуміє, що футбольний клуб має стати одним із символів, потужний професійний клуб має стати одним із символів міста і таким брендом міста, який буде представляти місто не тільки там в області, а взагалі в Україні, а можливо при, да, при світовій арені. Було б дуже чудово, щоб така була перспектива і такий запит існує. І тому ми маємо все зробити, щоб дійсно відродити футбол в нашому місті. Але останнім часом уже неодноразово робилися спроби реанімувати міський футбол. Всі вони чомусь були невдалі. Чому? В чому причина, на вашу думку? Ну, дійсно, побудувати справжній професійний клуб – це дуже велика така кропітка робота, і для цього треба бути дуже потужними у всіх аспектах. Це стосується фінансування, матеріально-технічної бази, дуже важливі кадри. Це стосується не тільки там працівників клубів, а й футболістів, менеджерів і так далі. Сучасний час потребує дуже серйозного підходу, і головне має бути стратегія. Стратегія не на рік, на два, а стратегія далекоглядна. І
принципі, побудувати клуб можна за 5 років дійти і до прем'єр-ліги. Було б, як то кажуть, не це бажання взагалі в місті. І кошти. І основне це, да, це кошти. А вас не дивує той факт, що наразі спорт у Білій Церкві практично перебуває у занепаді? І про це говорять практично усі спеціалісти, спортивні спеціалісти міста. Ну, да, так склалося дійсно, що мало видовищ, мало спортивних видовищ, але потенціал величезний є. Я думаю, що приходить цей час, що треба просто збиратися, знаходити людей, лідерів, які будуть збирати не тільки футбольних спеціалістів, а взагалі людей спортивних по духу. Це в нашому місті великий потенціал. І я думаю, що настає час збиратися, спілкуватися, будувати плани. Я думаю, не за горами той час, коли прибуде церкву, мають почути в спортивній Україні взагалі. І, можливо, знову додому в усьому світі. Було б чудово. Давайте пофантазуємо. У 2015 році, коли наша країна отримала реформу децентралізації, а разом із цим місцеві бюджети у десятки разів збільшили свої бюджети, місцеві вибори виграє молодий та амбітний тренер Вадим Мандрієвський. Які він зробить першочергові кроки для розвитку спорту у місті? Що для цього потрібно? Я думаю, будь-якій справі взагалі важливі люди, людський фактор, як то кажуть, кадри вирішують все. Потрібно збирати спеціалістів, фанатів своєї справи, об'єднувати їх одною ціллю, вислухати. Я впевнений, що є пропозиції у багатьох людей, як побудувати. Тим більше зараз нескладно перейняти досвід до кращих спортивних клубів, футбольних клубів. Я думаю, багато ідей у людей є, і головне – це команда і лідери. Якщо будуть правильні люди, якщо будуть правильні прозорі задачі, якщо дійсно буде стояти на першому плані ідея, тобто, щоб місто розвивалося, спортивне місто розвивалося, дійсно хотілося б, щоб про таке велике місто чули в Україні. Це дуже швидко робиться, впевнений в цьому, бо потрібно тільки бажання, велике бажання. Ну, ви зараз сказали як футбольний функціонер, а я вас запитую як мера міста. Все-таки міська програма спорту, якось без підтримки спорту, якось би змінилася б за вашого мерства? Я думаю, що потрібно знаходити можливість так розвивати спорт, подивитися, які ігрові види спорту, чи взагалі, які потребують першочергової уваги. Зокрема, дитячий та юнацький, дитячий спорт – це саме головне. В принципі, ідея футбольного клубу наша загалом – це найперше, це такий соціальний проєкт має бути. Це підняття рівня дитячо-юнацького футболу. До речі, дитячі школи футбольні, зокрема, вони працюють і працюють доволі добре. Але немає. Так, у нас талановиті тренери є. Молоді тренери, які закінчили вже з футболом, повертаються, починають тренувати, тренують по-новому, підходи по-новому. І є вже і цікаві діти. Але на виході, як кажуть, на випуску немає цієї вершини піраміди, куди мають переходити діти, вони втрачаються. Років 17, 18, 19 вони просто втрачають те, що вони там 10 років чи 5 займалися футболом, чи будь-яким іншим видом спорту. Це треба структуризувати, нічого нового в цьому немає. Є багато професійних клубів, футбольних, зокрема, які добре мають класну академію. І футбольний професійний клуб має бути якби на вершині. Ага. Професійні контракти, і хлопці мають мати перспективи розвитку свого. Угу. А от припустимо, що такий стан спортивних та підготовчих баз, які нині у Білій Церкві, у нас по всій країні. Ми могли б в такому випадку розраховувати на такі успіхи? Ну, як, приміром, молодіжна збірна U20 на чемпіонаті світу досягла. Це дуже важко. Звичайно, події, звичайно, великі перемоги, за цим стоять люди. Це, звичайно, там, да, особисто знаю тренера Петеркова, він приїжджав, коли я працював в Полтаві, приїжджав, дивився на хлопців моїх, які я працював з U19 на той час. Ми познайомилися, бачив, що людина якби дійсно на своєму місці, фанат своєї справи, він дуже довго займається цим. І тому я думаю, що це якби заслуга величезна його. Але, звичайно, хлопці, особливо це збірна, це є збірна, їх зібрали з кращих клубів. А клуби – це Металіст, Харків, це Дніпро, Шахтар, Динамо Київ, Шахтар – це якраз ті клуби, які мають чудові лідери українського лідери, і вони мають чудові академії, чудові місця для розвитку. Поля, інфраструктура, міжнародні турніри, екіпірування,
психологи, велика увага навчання, це все але має бути. Але той самий Колос Ковалівський ще раз доводить, що не обов'язково бути лідером, футбольним лідером України і великим містом для того, щоб досягти певних успіхів. Колос якраз недалеко від Білої Церкви, і гарний приклад взагалі, як може працювати ідея, коли ти в неї віриш і вкладуєшся. Да? Але там, звичайно, це приватний інвестор. Це також ідея, яка першочергова, це приватний інвестор, який дуже хоче цього і дуже хотів, і показує, що це працює. Тобто при правильному підході за 5-6 років команда з першої області дійшла до прем'єр-ліги і цілком заслужено, тому що вкладуються кошти, будуються стадіони, є Ю-19, розвиваються дитячі групи. Це гарний приклад. Тобто ця піраміда вся вибудована. А взагалі, от ви вражені виступом нашої молодіжки? Сказати, що це великий сюрприз, в принципі, це сюрприз в плані результату. А самі хлопці, самий вік, цей 99-й, 2000-й рік, він такий дуже цікавий і не дарма і Динамо і Шахтар і 19 грали в Лігі чемпіонів. Це величезний досвід, який вони отримали. І збірна дійсно зібрана з класних хлопців. І десь, в принципі, це заслужено. Просто так у цьому житті нічого не буває. 100%. Ви, до речі, робили прогноз на цей матч. Я знаю, ви говорили, що буде нічия, а потім в серії пенальті перемогу отримують українці. Не жалкуєте, що помилилися? Навіть такий гордий за нашу збірну, тому що, в принципі, по футбольному, якщо брати, вони повністю переграли суперника. Ми з тренерами дивились і півфінал, і фінал. І в півфіналі дійшли до думки, що от матч з Італією – це якраз є фінал. Тому що італійці дуже сильні. А якщо переграти італійців, то це можна сказати, це був бенефіс нашої збірної. Це був бенефіс, і це було якраз заслужено, що особливо італійська школа, вона дуже сильна футбольна. Якщо переграють італійців, то має все бути добре. Відверто, гол був чи ні, які відмінили італійців? В динаміки був фол. Був фол. 50-50 в плані рішення суддів. Якщо не було б ВАРа, можливо, він би і не прийняв би таке рішення. Тому, але ж ми знаємо, що все не випадково. Вони заслужили і довели це в фіналі. Да, у фіналі. Погоджуюсь. Повернемося до наших футбольних справ. Хто сьогодні складає кістяк футбольному клубу «Біла Церква»? Футбольний клуб «Біла Церква» існує всього 2 місяці. Цікава така історія з приводу його створення. Були розмови по поводу муніципального клубу, приватного клубу і так далі. Але взагалі обласної команди не було. Ми хочемо побудувати професійний клуб. Через рік він має бути в другій лізі. Але ми маємо пройти всі етапи, щоб потрапити в професійну лігу. Ми маємо заявити команду на обласний рівень і потім на аматорський всеукраїнський. Це дає право на ліцензування в другу лігу. Тому ми, щоб не втрачати сезон, десь за рахунок там власного ресурсу з колегами дуже допомогла Федерація футболу місцева в особі Мільцарика. Також він дуже велику до цього увагу приділяє відродженню футболу. І ми, як то кажуть, в останній вагон, в останній потяг скочили на першість області Київської, попросили, щоб нас дозаявили. Під нас навіть календар переробили. Ми за тиждень буквально збирали цю команду. Збирали хлопців, які, в принципі, були вільні. І ми домовлялись, просто ви будьте допомагати нам, а там як вже буде по ходу. Біла Церква має свого віру? Так, Біла Церква має свою віру. В принципі, дуже з футбольними кадрами Біла Церкви все добре. Єдине, що це ми вже останній такий момент вирішили це робити, щоб не втрачати рік. Багато хлопців грають по інших областях, по інших містах. Їх можна повернути. Але буде нечесно повертати там на якісь обіцянки. Має бути вже навіть на аматорському рівні, має бути професійний підхід. Якщо ми хочемо дійсно, щоб все було правильно, порядно і професійно, ми маємо запрошувати на вже на якісь умови. А зараз кістяк хлопців – це ті, які хтось у мене грав в Росії, хтось грав в Арсеналі, хтось був в інтернаті. Це, в принципі, особисті зв'язки мої і там моїх колег. Ми зібрали хлопців і, в принципі, навіть трошки здивовані, що вони так більш-менш достойно представляють місто. Ми там зараз в верхній частині таблиці знаходимося. Тому, в принципі, тут порядок, але маємо ось буквально через місяць вже стартувати на всеукраїнських змаганнях аматорських. Це треба вже підсилюватись, має бути фінансування, це вже інший етап. До речі, які плани на наступний сезон? Ми почали область з думкою про те, що восени, тобто вже навіть серпні, маємо переходити на аматорський всеукраїнський рівень. Для цього ми будемо зараз готувати заявку, будемо розмовляти ще з футболістами, але, звичайно, має бути фінансування достойне. Якщо ми це пройдемо, ми восени будемо готувати документи на ліцензування в другу лігу, і через рік, якщо все добре,
Біла Церква може отримати нарешті відродження. Перший професійний клуб, перший знову ж таки. Перший професійний клуб Білі Церкви. Якщо через рік це дуже реально, але ми маємо розуміти, що має бути потужний інвестор. Дуже важливий, я вважаю, в цьому процесі, це наявність бази для підготовки команди, ну і сама робота з молоддю і дітьми. Як справи наразі тут відбуваються? Працюємо, тренуємося і граємо зараз на стадіоні «Зміна» на районі Піщаному. Штучне покриття, у нас є домовленість, що вони нам допомагають наразі. В перспективі хотілося б співпрацювати. Повернутися на трудові резерви, так? Да, хотілося б, да, звичайно, повернутися на стадіон наш центральний. Він зараз ремонтується. До речі, велике питання в тому, що кому він має все-таки належати. Якщо це місто серйозно займається, то це під серйозний професійний клуб. Було б чудово, щоб це був би стадіон, це було б логічно. Стадіон і спорт номер один в місті, і в світі футбол має бути на великому стадіоні. І має 10 тисяч глядачів все-таки в місті стадіон? Навіть більше. 13 тисяч, так. Да. І тому це, ми ще ж пам'ятаємо часи, коли він майже повністю заповнювався, 80-ті кінці року. Це все реально. До 12 тисяч, я пам'ятаю, збирав. Так, це був матч навіть, я пам'ятаю, це матч «Динамо Біла Церква» і «Спартак Житомир», 89-й рік. Угу. І тоді був повний стадіон. Угу. А, до речі, те, що сьогодні директором стадіону трудової резерви став професійний спортсмен, ще й учасник Олімпійських ігор Назар Коваленко, це позитивний крок, на вашу думку? Ну, я думаю, що любі зміни – це позитивно. Має бути програма і має бути, в принципі, якісь результати вже по факту. Я думаю, що стадіон потребує все-таки ще більшої уваги в плані фінансових. Тобто хотілося б, щоб це також була візитка міста, як клуб, як взагалі все, що робиться в місті, щоб переговорили, що в Білій Церкві шикарний стадіон, щоб болівальникам класно приходить, що з дітьми приходить, що це свято. Не тільки футболу, можна ж проводити там і концерти, можна проводити. Звичайно. Да, тому що я думаю, що то також велика перспектива. Стадіони вже давно стали такими багатофункціональними спорудами. Як Мека, куди люди мають на вихідних іти? Да, звичайно. І можливо взагалі і з дітьми, і сім'ями і відпочити. Вже класно. Принаймні зараз навіть на тому стадіоні «Зміна» ми граємо раз на два тижні вдома, перше коло мерали області. І потихеньку люди йдуть. І дуже приємно, що йдуть там друзі, сім'ї з дітьми. Ми там намагаємося невелике вже свято робити. Тому це має бути, тому що не так багато в місті, да, таких місць, куди можна прийти відпочити, особливо це влітку і там. Погоджуюсь. Мабуть, найболючіше для вас питання – це питання фінансування клубу. Який стан справ наразі і чого ви все-таки очікуєте? Ну, ідея була, яка основна, це підготувати майданчик такий для того, щоб побудувати цей клуб. Звичайно, ми спілкуємося і спілкувалися з владою, ми зустрічалися з мером, є контакт з депутатами, є розуміння, що треба допомагати. Друге коло навіть нам мають вони допомогти, але є розуміння того, що має бути інвестор приватний. Це ми навіть промовляли з тим ж мером нашого міста. І, можливо, надіємося, що буде створена така атмосфера, що буде цікаво людей просто збиратися і розмовляти, як в робочому порядку побудувати цей клуб. Ми відкриті до спілкування, розуміємо, що це дуже затратно, але це затратний проєкт. Але це в перспективі може бути навіть бізнес-проєкт. Тому треба дуже багато зараз вкласти в дітей, вкласти в школу, в академію, потім піде розвиток, аж потім можна говорити там про прибутки. Та я думаю, що на рівні міста все-таки варто вже прийняти нормальну дієву програму розвитку та підтримку спорту. Ну, я думаю, це наразі. Це дуже потрібно і не думаю, що це буде проблема. Це час просто підказує нам всім, що треба в цьому напрямку рухатися, а то ми будемо дуже сильно відставати. А вас, шановні меценати міста Біла Церква, запрошую, розчехляйте свої гаманці, футбол Білої Церкви чекає вашої допомоги. І на сам кінець, знову трошки фантазії, заглянемо у майбутнє років на 5. Де ви бачите футбольний клуб Біла Церква? Приклад Ковалівки показує просто, наявно надихає. Надихає і показує, що це дуже реально. Це дуже реально, а наше місто взагалі, навіть от порівняти з Полтавою, де я працював 4 роки останні, да, в Орсклі, це обласний центр, але він набагато більший. Кількість населення там буквально 20-30 тисяч більше, ніж Біла Церква. Але у нас великий плюс, ми поруч в столиці. Тобто кадри
І діти ж краще можуть їздити не тільки з Білої Церкви, а з області приїжджати до нас. Це футболісти, це столиця, це поруч і бази, і Динамо Київ, і Шахтар. Тобто це все і збірні України. Це можна запрошувати сюди і на контрольні матчі, і обмін турнірами. Це все дуже, дуже, дуже поруч. Тому да, у нас дуже зручне місце розташування. Це дуже перспективно і ну, за 5 років. Я не думаю, що це фантастика, якщо ми через 5 років можемо бути в прем'єр-лізі. Це реально, але мають бути дійсно люди, які, ну, якби справа життя для них має бути побудова футбольного клубу. А я думаю, що футбол як номер один має потягнути інші види спорту в місті потім за собою. Буде таким поштовхом. Поштовхом. Угу. Вадиме, дякую вам. Дякую вам. Я вірю, що ваші мрії стануть реальністю. Дуже дякую за зустріч. З нами був директор та головний тренер футбольного клубу «Біла Церква» Вадим Мандрієвський, який переконаний, що «Біла Церква» обов'язково поверне собі колишню спортивну славу. А ми наразі завершимо нашу передачу. З вами був Володимир Пастушенко. Побачимось. Вдалого тижня.